Коли ти на війні не можна весь час сидіти і думати про війну, тому що можна просто з зійти з розум. І тому починаєш шукати, чим можна відволіктися. Ми люди 21 століття, інтернет є повсюди, тому береш просто е заходиш е в інтернет і дивишся там фільми, ролики будь-що аби просто дати е мозгам відпочити. Бо якщо вони не відпочинуть, Ах. ну і якось ми подивилися якийсь ролик. Дідьо. І там була пісенька Сіла на землю, та й мерзне у лапки. То не пташина, то не людина. Ну і, ну, і так далі. І в бороді сподобалася ця пісенька, і якось у нас так повелося, що ми вдвох. Тобто Борода казав: Давай! Починай! І ось я починаю співати. борода до мене підлаштовується, і ми на всю зарванську починаємо вити. Щоб ви розуміли: нуль! Вони бачать нас! Ми бачимо їх! Я і борода, шафа! Просто здоровий мужик! І ось ми вдвох встаємо і починаємо вити. Які. про які ноти? Про яку мелодію говорити? Там головне сильніше, драйвовіше, і ось ми вдвох починаємо вити. Всі сходили з розуму. Про те, що парня сходила з розуму, було зрозуміло, починалося тра-та-та. Сусідні вопи зразу на рацію. Філін, філін, прийом, що сталося? Філін, філін, прийом, що сталося? І ось і Віталій каже, іменно так я вас запам'ятав.